Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Сьогодні спілкуємося про наслідки пандемії COVID-19, власне, на психофізіологічний стан людей. Про це говоримо з тренером з особистісного розвитку Євгеном Бочком. Вітаю. Доброго дня. Ну, власне, як відобразилася пандемія COVID-19 на психофізіологічному здоров'ї людей? Дивіться, ми зараз живемо в сучасному світі, в якому людина кожного дня стикається з неймовірною кількістю стресових ситуацій у своєму житті, починаючи з домашніх обов'язків, якихось з роботи, і плюс ми ще попали в цей інформаційний простір, в якому весь час нам нагадують про хворобу, про ковід, в якому люди вже живуть 2 роки. Звісно, що від цього у людини так само падає імунітет, тому що стресові ситуації завжди послаблюють здоров'я людини і її імунітет. Тому треба більше часу приділяти тому, взагалі, розуміти, як виходити з стресових ситуацій, як себе вести в стресових ситуаціях, як зрозуміти взагалі, що ти попав в стресову ситуацію, що на тебе впливають якісь речі, які зазвичай, з якими ти не звик стикатися в повсякденному житті і боротися з ними. Тому тут дуже важливо приділити увагу підвищенню своєї стресостійкості, за рахунок чого буде підніматися так само і імунітет людини. Я би сказав, що неможливо ці речі розділяти. Недаремно наші предки казали, що в здоровому тілі здоровий дух. Тому одним із перших кроків до покращення психологічного стану людини – це є підтримання тіла в здоровому стані, підтримання його в нормальній фізичному стані. Тобто це елементарні робити якісь зарядку, пробіжки, тренування. Як то кажуть, знання про саму зарядку ще нікому не принесло ніякої користі. Тобто знати про те, що корисно займатися зарядкою, навіть робити зранку, воно не приносить такої користі, як даже піти хоча б мінімально 5 хвилин позайматися. Тобто от я працюю з людьми по системі, яка вводить систематизацію людини. Тобто людина починає там від самих мінімальних речей і продовжує вже до тих рамок, до яких вона сама собі поставить. Тобто в нас кожна людина сама собі обирає, скажімо так, висоту, до якої вона хоче дійти. Ну, а як боротися зі стресами, пов'язаними з ковідом? До прикладу, з самою хворобою, так? З карантином, коли люди не працювали, не ходили в школу, на навчання, сиділи вдома та іншими. Стреси. Дивіться, саме елементарне – це бути свідомим, це розуміти, що зараз ти знаходишся в стресовій ситуації. От коли з людиною стається щось, і вона починає усвідомлювати, що зараз її переповнюють негативні емоції, вона знаходиться в стресовому стані. Навіть елементарні дихальні вправи, навіть не треба ніяких просто зосередити свою увагу на диханні і дихати свідомо. Зазвичай людина дихає несвідомо. Просто сконцентруватись на своєму диханні, подихати так 5-10 хвилин, зробити декілька глибоких вдохів, видохів, зробити декілька затримок між вдохами, видохами. І вже людині стане набагато краще, вона вже заспокоїться. Вона заспокоїться, вона зрозуміє, що їй нічого не загрожує, що вона, в принципі, нічого страшного не сталося з нею. Тому що зазвичай більшість стресових ситуацій людині не загрожують. Чому відбувається стресова ситуація? Організм включається в режим, що йому щось загрожує. І от щоб зняти цей ефект, їй просто треба елементарно, навіть сконцентровано віддихатися. Вони мають абсолютно однакову природу. Тому що ми бачимо зараз з ковідом ситуацію. Дуже багато людей на початку ковіда, вони переживали, от я захворів, а якщо моє навколишнє середовище дізнається, тому що, скажімо відверто, була досить широка реклама ковіду і не в найкращому руслі, і
люди, коли з цим стикалися, вони навіть своїм близьким боялися казати, що вони захворіли, тому що вони боялися когось заразити. І це вже стрес для людини. І розуміння таких речей, що да, проблема існує, не треба від неї відмовлятися, але треба відноситись до неї з розумом і з розумінням, робити максимально всі речі, які рекомендували, да, що от вони можуть забезпечити людині, скажімо так, нормальне життя, і просто, ну, берегти себе і своїх рідних. І в більшості випадків чому відбувався стрес? Тому що люди боялися відношення інших людей по відношенню. От навіть зараз, да, в багатьох магазинах, заходячи там без маски чи в масці, люди переживають, що а вдруг ти хворий, а вдруг ти мене заразиш. І це у людини викликає стрес. Тобто вона починає переживати через ці проблеми. Але людина з міцним імунітетом, вона менш підвержена впливу будь-якої хвороби, тому що міцний імунітет часто просто людина, як кажуть, переносить безсимптомно. От то, що називається безсимптоматичний, це людина заразилася, її організм відразу подавив хворобу, і у неї не було жодних симптомів. І от так само, ну, в більшості випадках, в принципі, воно все пов'язано от з такими стресами легкими, з надуманими більшості, коли людина сама собі придумовує якийсь стрес. Вона сама себе ставить в умови стресу. Дуже велика стресова ситуація для сучасних людей, тому що, залишившись без роботи, скажімо так, без єдиного джерела доходу, людина не знала, що їй робити. І для більшості людей в наш час залишитись від джерела доходу приблизно рівноцінно смерті. І фактично людина через це також переживала великий стрес, що за що вона буде годувати свою сім'ю. Але в таких випадках не потрібно опускати руки, тому що ми бачимо, що в період цієї пандемії дуже багато людей почали заробляти навіть більше. І є люди, які заробили мільйони. І це прості, звичайні люди. Це, ну, просто які вони побачили можливості і скористалися ними. Тому таким людям я би радив просто не впадати в відчай, зрозуміти, чим я можу бути корисним для суспільства, що я можу робити такого, за що суспільство мені буде вдячне, і чим буде мені віддячувати за мою роботу, і просто робити цю роботу. Тим більше багато роботодавців, ну, в час пандемії я дивився сайти роботодавців, було дуже багато роботи, було дуже багато віддаленої роботи. І це була навіть десь не дуже складна робота, що яку, в принципі, можна було за тиждень, за два тижні освоїти і отримати нову професію, працювати за нею. Чи може самотужки людина справитися з такими розладами? Чи треба звертатись до фахівців? І коли, власне, оцей дзвіночок почути? Кожна людина, вона має потенціал справитися самотужки. Але так, як більшість людей живе по інертності, вони звикли робити одні і ті ж самі дії, і вони звикають так жити, то на початкових етапах їм потрібна допомога. Потрібно, щоб була людина, яка буде стимулювати їм. Коли людина приходить, вона чітко розуміє, що вона хоче змінити щось в своєму житті, хоче вийти на вищий рівень, хоче покращити своє здоров'я. Неважливо, будь-яка тема, де людина прагне розвиватися, бажано звертатись до спеціаліста. Так само, як людина, яка хоче займатися спортом і хоче займатися цим професійно і хоче мати постійні результати, вона йде і шукає тренера. Дуже мало людей, які досягають високих висот в спорті без тренерів. Зазвичай за кожною такою успішною людиною стоїть якийсь кваліфікований тренер, який допомагає, підказує, що треба робити, як треба робити. Тому я вважаю, що кожна людина має потенціал самостійно досягати і змінювати своє життя. Але коли є людина, яка підтримає, підскаже, це набагато пришвидшує розвиток людини.
Ну, назвіть перші 5 кроків для власного відновлення. Перші 5 кроків до власного відновлення – це одним із основних, що я би замітив, це підмітив би, це відмова від інтоксикації людини, тому що крім стресів, які людина переживає кожного дня, так само дуже велика кількість людей вживає алкоголь, що також недобре впливає на її здоров'я, на її імунну систему. Це неправильне харчування, це погані звички, да? Тобто шкідливі звички, які у людей є. Це все впливає на імунну систему. Це все також додає стресу людині, і замість того часто людина, як вважає, що от вона після роботи піде вип'є келих пива, вона розслабиться, а насправді організм це сприймає як, ну, як стрес, тому що всім відомо кажуть, ну, як кажуть, не просто так кажуть, що надмірне вживання алкоголю шкідливе для здоров'я, тому що організм це сприймає як стрес, бо людина фактично п'є отруту в цей час. Тому от перше, це от відмова від інтоксикації різного типу. По-друге, це правильне харчування. Третє, це рухливий образ життя. Навіть мінімальні якісь вправи, це може бути вдома, що було зараз досить популярне, коли всі спортзали закрилися. Це є елементарні вправи, які можна виконувати, просто не виходячи з дому. Потім час від часу медитувати, медитація, дихальні вправи, які заспокоюють нашу психіку, наш розум, і здоровий сон також є дуже важливим фактором. Що таке здоровий сон, це можна дуже довго про це говорити, тому що, зважаючи на теперішнє життя людей, коли люди лягають дуже пізно спати, прокидаються, або намагаються прокинутись дуже рано і не висипається організм, також це стрес для організму, або пересипають, що також є стресом для організму, насправді. Ваші поради, як розпочинати правильно свій ранок, як закінчувати день? Ранок я би радив починати, по-перше, прокидатися зранку. Зранку це зазвичай трошки раніше, ніж більшість людей прокидається. Більшість людей, практика показує, що прокидаються десь біля 6:30, 7:00 ранку. Бажано прокидатися трошки раніше, як кажуть, от раніше люди прокидалися, як сонце вставало. От мої поради прокидатися так само. Я розумію, що це дуже складно в наш час робити, особливо людям, які лягають о 1-й годині ночі, о 12-й. Тому тут би я правильніше поставив питання, з чого потрібно закінчувати день. Закінчувати день я би радив з того, по-перше, не перед сном за 2 години, не дивитися телебачення, не читати Фейсбук і інші новини якісь, тому що це подразнює наш мозок. І замість того, щоб людина думає, я піду подивлюся фільм, розслаблюся. Але насправді в цей момент мозок є максимально збуджений, тому що в нього всі його, скажімо так, задіяні і зір, і слух, і зазвичай людина ще щось жує, коли їсть. Це теж я би дуже не рекомендував їсти ввечері перед сном. Про це, в принципі, говорять. Майже всі говорять, що після 18-ї їсти не дуже рекомендовано. Тому я би радив за 2 години до відходу до сну відкласти всі гаджети, взяти якусь добру книжку, любу книжку, яка подобається на свій смак. В ідеалі це будь-яка релігійна, традиційна книга, взагалі це ідеально. Воно максимально заспокоює розум людини. І зазвичай людина, коли починає читати книжку, автоматично навіть засипає, тому що вона повністю розслабилася, заспокоїлася і заснула. Звісно, радив би лягати спати до опівночі. Тому що є певні дослідження наукові, коли відпочиває психіка людини. Ось ці дослідження кажуть, що психологічно людський мозок, людська психіка відпочиває з 8 вечора до 11 вечора. Тобто людина повинна спати в цьому проміжку часу, вже спати. Тому я би радив лягати о годині 10 до 11 години, не пізніше.
Я розумію, що більшості людей це дуже складно робити. В мене був один клієнт, який лягав не раніше 12-ї години, 11-ї. І користуючись цими порадами, плюс деякі поради з харчування, дуже добре взяти перед сном випити гарячого молока з прянощами і підсолодженого. Але воно має бути дуже гаряче, таке, щоб людина дуже повільно його пила. Це також дуже сильно розслабляє організм, і людина спить краще. Ну і, звісно, якщо слідувати цим рекомендаціям, то більшість моїх клієнтів кажуть, що вони прокидаються о 3-4 ранку і не знають, що робити з цим. Того, що вони повністю відновлені, вони відчувають в собі багато енергії і не знають, що з цим робити. І йдуть зазвичай далі спати. Тому от я раджу прокидатися десь біля 6 ранку. Ну, для дивлячись взагалі, для кого як. Того, що зазвичай краще в 5 ранку вставати. Тоді в тебе є час на саморозвиток, на спорт, на медитації, на все, чим люди зазвичай хочуть займатися, але не мають часу через цей шалений темп життя, яким більшість людей живе. Від чого залежить настрій людини? І як можна вплинути, щоб він був позитивним? Настрій людини залежить також від дуже багатьох факторів. Всі фактори неможливо перерахувати. Це так само, як стан людини в сім'ї, в відносинах, да? Відносинах, сімейних відносинах, відносинах з іншими людьми на роботі. Від фізичного стану людини, тому що, знову ж таки, вертаємося до фізичного стану, тому що коли у людини щось болить, я не бачу людини, у якої болить голова або рука, або щось болить, щоб у неї був хороший стан. Тому людина має приділяти здоров'ю, в першу чергу, багато уваги. Більшість людей не приділяє здоров'ю багато уваги, тому що рахують так, що захворіли, випили таблетку і все добре. Але таблетка знімає тільки симптоми хвороби. Частіше за все хвороба не лікується, просто знімається симптоматика. Потім організм сам відновлює себе і людина вважається здоровою. Але причину треба шукати в нашому якраз настрої. Тобто, коли у людини хороший настрій, коли вона не має так багато стресів в житті, в неї імунітет підіймається і, відповідно, виробляються ті ж самі ендорфіни у людини. Вона стає щасливішою, вона стає більш життєрадіснішою. Їй потрібно, скажімо так, менше всього взагалі для досягнення щастя. Тобто просто людина інколи, прокидаючись зранку, виходячи на вулицю, дивлячись, як сходить сонце, вона отримує неймовірне задоволення від цього. І їй більше нічого не потрібно. І це вже впливає на її стан емоційний, це вже впливає на її настрій того, що, ну, скажімо так, стати учасником такої феноменальної річі, як схід сонця. Я чесно практикую сам те, про що говорю, да? І я вам можу сказати, навіть виходячи зранку на пробіжку о 6-й годині, там, ну, коли як, інколи о 5:30, інколи о 6:00, місто ще спить. Буквально там одиниці людей виходять на пробіжки, ближе до 9-ї, до 8-ї, так, більше людей бігає зазвичай. Але коли ти прокидаєшся, виходиш на вулицю і ти чуєш, як співають птахи, а не шумять машини, то це вже приносить багато, багато людині задоволення і радості. А як підвищити свій потенціал, аби досягати більшого в житті? Про це я вже, в принципі, розповів в відповідях на попередні питання. Це підвищувати свій стан здоров'я, завжди, скажімо так, відмовлятися від токсичних впливів інших людей, від токсичного впливу на свій організм власний, не забруднювати його зайвий раз. Тоді наш організм перестроїться і буде працювати зовсім по-іншому. Він буде виробляти зовсім інші гормони. Людина буде відчувати себе щасливішою. Коли людина починає займатися собою, вона починає досягати якихось нових висот, вона починає міняти свій стиль життя, вона починає просто, в неї з'являється більше впевненості в собі, вона бачить пророблену роботу, вона бачить, що, наприклад, на власному досвіді розповім, да,
Колись років 5 тому назад я починав віджиматися. Я віджимався 10 разів від сили. Через місяць я вже віджимався 150 разів. І дивлячись на цю пророблену роботу, впевненість в собі, ну, звісно, що зросла. Тому що я бачив, що на початку я не міг віджатися 15 разів. А коли я розумію, що цей результат збільшився в 10 разів, то це вже відчутний ефект для людини. І людина вже і психологічно вона розуміє, що я можу досягати чогось, поставлених цілей. І... Ну, від цього вона розуміє, що немає, в принципі, недосяжних цілей. Є зусилля, які людина до цього прикладає. Часто ми стикаємося з тим, що коли ми хочемо змінити щось в нашому житті, хочемо жити більш якісне життя, ми стикаємося з тим, що, говорячи це в колі наших рідних, наших знайомих, про те, що ми хочемо щось змінити, бути кращими, досягти чогось, то зазвичай ми стикаємося з таким трошки опором від нашого середовища, яке оцінює нас певним чином. Да? Вони мають досвід спілкування з нами до цього моменту. І вони нас оцінюють, вони знають, що... І часто ми зустрічаємо такі відповіді, що ти собі придумав щось дурне, чому... Ну, чому тобі не влаштовує це життя, яким ти зараз живеш? В тебе нічого не вийде. І часто людина, стикаючися з таким відношенням своїх близьких, в неї просто опускаються руки, і вона не хоче вже нічого робити, нічого досягати, ні до чого рухатися. І тому тут важливо спілкування з людьми, які також прагнуть до змін в житті, які ведуть трошки інший спосіб життя, які прагнуть змінювати себе і світ навколо на краще. І в колі таких людей набагато легше розвиватися, досягати якихось цілей і взагалі просто ставати кращим, міняти людей навколо себе на кращих. І коли інші люди це бачать, вони також задумуються над цими речами і хочуть ставати кращими. Тому що вони розуміють, що якщо у мого сусіда це б вийшло, тому чого це не може получитися в мене? І так само в сім'ї, якщо людина одна бачить, що мій чоловік це зміг, або моя дружина це змогла, вони також починають ставити для себе нові цілі для досягнення. Що ж, дякуємо вам за змістовну розмову, за поради, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Діалоги. Бережіть здоров'я».